Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Борода Гейм, реінкарнація, такий у мене є фургончик, і я знайшов ось таке трейлерне містечко, і хочу його зарейдити. І пропоную, звісно ж, вам піти разом зі мною і подивитися, що можна тут цікавого знайти. Невже на це можна сісти? Ви серйозно? Я можу... Імба. Ви уявляєте, я можу забрати собі ось таку махину. Так, ну цього, звісно ж, краще сокери завалити. Я нагадую, що броньованих не має сенсу розстрілювати з луку або з стволу. Ну, типу, ви його б'єте, але... енергозатрата і ресурсозатрата, яку ви потратите на то все, не є профітною. Типу, я не рекомендую такого робити. І якщо ви бачите броньованого, крутого чувака, то я однозначно рекомендую одразу ж брати зброю ближнього бою. І тоді ви з легкістю зможете замудохати будь-якого броньованого гавнюка. Тому що це буде нескладно. Там щось здорове було, чи мені здалося? Якщо побачили велетня, пишіть про це прямо зараз в коментарі. І за декілька хвилин, звісно ж, дізнаємось про це. Окей. Так, тут чисто. Давайте поглянемо, що всередині. Зазвичай ось такі трейлерні містечка, вони не є профітними по луту саме в середині трейлерів. Тому що, як показує практика, всередині самих трейлерів практично ніколи і нічого немає. Типу, весь цільовий лут знаходиться за його межами. В сміттєві і в тому, що ви можете побачити, власне, на поличках або просто долі. А те, що... Так, кабачку ми знайшли. О, біда. Це заражений. Так, з ним краще не контактувати. І там ми бачили велетня, з яким, звісно ж, ні в якому разі не можна контактувати. Його потрібно розстрелювати, і я рекомендую для цього лук. Ви бачите, що це доволі нескладно. А лук – це примітивна, банальна зброя, яка буквально одразу вже у вас є. І ніякої проблеми в тому, щоб її зробити, немає. Там потрібна мотузка і декілька... дерев'яшок для того, щоб зробити основу. Все. Так, наверх ми не можемо. Де ти взялася? Стара курва. Іди сюди. Нашпигую тебе. Так, кріт пройшов, бачили? Це при тому, що я ще себе не прокачував. Взагалі. У мене 12 рівень, але по характеристикам і навичкам я ще себе не качав. Ляйки розійшлися просто, диви, одна за другою. Стріла кудись не туди полетіла. Так, маневруємо. Ти вмирати будеш? Хоче мене задамажити. Я не хочу. Так, стріли забираємо обов'язково. Навіщо витрачати свій ресурс, якщо його завжди можна підбирати? Це знову ж таки велика перевага лука перед іншими видами зброї, де потрібні набої. Так, кросівочки якісь там, наче Джордани, не знаю. Якщо помітили, то Джордани чи ні, обов'язково напишіть. В коментарях. Ну, ви в курсі діла. Так, тут у нас пустенько. Нічого немає. Диван не лутається. Ні, ну, звісно, це авто, яке я зараз заберу собі, це імбіща. Це дуже круто. Так, щось там фул інвентар. Пішліть загрузимо в пікапчик. Все зайве. Так, і проблема в тому, що ж мені доведеться то свій пікап тут залишити. Це біда. Не хотілося б мені його залишати. А, до речі, я скоріш за все зможу підцепити своє авто. Типу, це ж тягач. Вірно. Ну, майже.
Хотів поцілити в десятку, поцілив в дев'ятку, але нормально. Прям в пузо. Вагітна в 16. Вже не вагітна. Вилічили. Так, стріли я заберу, дякую. Що в тебе є цікавого? Аж нічого. Але потрібно забрати. Так, а ми всю цю хрінь можемо закинути ще й сюди. Чи тут багажника нема? Ні, тут багажника нема. Так. Ну, тоді є сюди ще шмотки. У мене просто цей пікап, щоб ви зрозуміли, чисто для того, щоб таскати ресурси різні. І тому я не дуже хотів це все сюди загружати, але ладно. Дуже зручно, коли в тебе є авто, яке набите потрібним ресурсом, і коли цей ресурс закінчується, ти просто сідаєш в це авто і виїжджаєш. Для того, щоб забрати нові ресурси. Так, ти знаєш, де тут вхід? Ну, давай. Кріт пройшов і умер. Окей. Дуже зручно, коли кріт проходить. Фух! Іноді таке буває. Скримаки ці вилітають, і ти ловиш обсараньки. Але це буває дуже рідко. Так, давайте спробуємо потягнути свого пікапа, чи що. Не знаю, як це працює. Але якось це має працювати. Так. Так. Ну, типу ж, я сподіваюся, що це має так працювати. Ні? Окей. Це багажник, а як цю штуку захопити? Тільки не кажи, що не можна. Я дуже тебе благаю. Це ж була пімба. І в чому твоя проблема? Дуже дивно. Засмучений, але що зробиш? Тоді відгонимо цього і прийдемо пішки за іншим.